Єсть. Пішов стрім? Так. Да. Всім доброго вечора. Ми з хлопцями і з небайдужими друзями Северіона Дангадзе зібралися біля стін Лук'янівського СІЗО. Що сьогодні відбулося? Він сидить абсолютно за повністю сфальсифікованою справою так званих грошей Курченка, яка пов'язана з Михайлом Миколайовичем Саакашвілі. Ви всі чудово знаєте, що ця справа повністю сфальсифікована, вона повністю розвалилася. Михайла Миколайовича насильно вигнали з країни, а Северіон продовжує вже більше 3 місяців сидіти за ґратами. Сьогодні відбулося те, що його незаконно перевезли з СІЗО, з Аскольдового провулку, з СБУ СІЗО, перевезли у СІЗО Лук'янівське. До цього йому показували це СІЗО Лук'янівське, щоб він написав неправдиві показання проти Михайла Миколайовича Саакашвілі. Ми прийшли для того, щоб показати владі, що є люди, які будуть стояти до перемоги, яким люди слідкують за цю ситуацію, за ганебними діями влади, бо влада довела за 4 роки нас просто до краю, до відчаю. Тобто всіх закликаю підтримати нашу акцію, вона не запланована, вона спонтанна. Ми закликаємо всіх, хто поруч з вулицею Дегтярівська, 13, біля центрального входу СІЗО, прийти і показати те, що ми не допустимо незаконних дій, ми не допустимо свавілля ментів, ми не допустимо свавілля тих, хто зараз при владі, і обов'язково ця ситуація зміниться, і, звичайно, ми передаємо свою підтримку рідним Северіона і закликаємо всіх небайдужих до нас долучитися. Велике прохання зробити репост. Велике прохання не бути байдужими і підтримати марш 18-го, який відбудеться 18 березня. Ми збираємося на Майдані Незалежності. До цього ми підтримуємо акцію 9 березня о 8:00 в парку Шевченка. Бо це свавілля треба якнайшвидше припиняти, тому що зараз коїться в нашій країні повне беззаконня, ще гірше, ніж за часів Януковича. Дуже всім вдячний за репост. Всім хлопцям, що тут збираються, зараз сюди підтягуються ще активісти. Ми про це тільки дізналися нещодавно, що все ж таки його перевезли в СІЗО. Долучайтеся, не будьте байдужими.